прошу вас прийти і проголосувати, адже тут нема жодної політики в цьому законопроєкті. Цим законопроєктом регулюється надання соціальних послуг соціально вразливим верствам населення. Чому ви тут вбачаєте політику? І далі можу сказати, закон вступає в силу з 1 січня 2020 року, після виборів президента, після виборів Верховної Ради, і ніхто, якщо є зауваження, що будуть використовувати як мінресурс, це не буде використовуватися до 2020 році. Припиніть політику. Голосуємо. За.